Під час забігу постраждали 10 маріупольців. Через спеку учасники не притомніли та ламали кінцівки. За словами лікарів, з тепловими ударами ушпиталили 5 маріупольців. Серед них – дівчина, яка від перегріву впала в кому. Зараз її життю нічого не загрожує. Вона була в крайне тяжелому стані, без сознання. Гіпертермія, температура тіла була свише 40 градусів, згущення крові, обезвоження. Она не смогла перенести такую нагрузку. Забег в такую жару по центральным улицам города, когда рядом едет транспорт со своими выхлопными газами, это, безусловно, я думаю, что это неправильная позиция.